Розчулився і не стримав сліз. Хаві на Кампну офіційно попрощався з Барселоною під час останньої прес-конференції ветеран каталонців. Не зміг стриматись і дав волю емоціям. У синьо-гранатовій футболці 35-річному хавбеку залишилось провести лише один матч – це фінал Ліги чемпіонів. Мені б хотілося залишити команду з медаллю переможця Ліги чемпіонів. Сподіваюся, ми не прощаємося назавжди і в майбутньому знову побачимося. Я приїхав сюди 25 років тому і навіть у найсміливіших мріях не міг уявити, що моя кар'єра складеться таким чином. Я дуже вдячний клубу і щасливий бути його частиною.